0,6 мільярда було продано НАК «Нафтогазу» з наших валютних резервів. Максимальна сума, яка була випущена НБУ в економіці, не перевищила 991 мільярд гривень. Цей показник повністю узгоджений з параметрами макроекономічного прогнозу, за яким працювали спільно. Я прошу депутатів, заспокойтесь і дайте виступити керівнику. Заспокойтесь, колеги. Колеги, заспокойтесь, будь ласка, і ведіть себе, будь ласка, нормально. Народні депутати, послухайте, це не вам треба, це не вам вирішувати, колеги. Це не вам вирішувати, колеги. Відставка! Колеги, народні депутати. Колеги, народні депутати, Валерія Олексіївна, я запрошую, не зачіпайте, я сказав, Ляшко, ви що робите? Колеги, запросили голову Національного банку. Не завершила доповідь. Не подобається, не завершила доповідь. Взяли, заблокували трибуну. Хто вам дав право? Народні депутати, колеги. Шановні колеги, народні депутати, я прошу, займіть свої місця. Ніхто не буде терпіти оцих порушень, які відбуваються сьогодні в залі парламенту. Не хочете працювати, я зараз закрию засідання і поставлю на цьому крапку. А починати тут... Це вдуматись треба? Запросили людину виступити? Не дали виступити, почали блокувати. Та слухайте, ви проводьте засідання фракцій своїх і самі себе блокуйте. Але це український парламент. Тут має бути відповідна культура. Виступили, вислухали, у вас є 30 хвилин задати питання. Якщо вам не подобається, можете звернутися до суду. Але приходити сюди і влаштовувати те, що ви влаштовуєте, це неприпустимо. Я на цьому наголошую. Ведіть себе нормально і до вас будуть ставитись люди з повагою.